Київ у смартфоні. У столиці відбувся щорічний форум «Київ Смарт Сіті». Представники влади і громадськості традиційно обмінялися досвідом і розробили концепцію розвитку міста. Чи плідною була зустріч, бачила Юлія Жешко. Четвертий рік поспіль чиновники, підприємці, експерти та урбаністи збираються разом в конгрес-центрі «Парковий». Офіційна мета заходу – співпраця та розвиток стартапів. Але найбільшу увагу тут приділяють саме IT-сфері. Мета цього форуму – об'єднати все IT-середовище. І ми знаємо, що в місті Києві живуть багато людей, які працюють в цьому секторі. Ми знаємо, що ключові такі досягнення світові, вони були зроблені виходцями з України. І переконаний, що найважливіша наша цінність – люди, які живуть в нашому місті, які наше місто змінюють. Сучасні технології, вони достатньо ефективне в вирішенні багатьох проблем. Київський голова вже кілька років виступає ініціатором форуму. За його словами, це один із найбільших майданчиків для пошуку проєктів та інвесторів. Ефективність достатньо велика, тому що ми в тому числі тут і збираємо і стартаперів, і інвесторів. І нам вдається залучати інвесторів, тому що вони чим далі, тим більше цікавляться галузю IT, безпосередньо смарт-сіті. І, звичайно, кияни це відчують. І сьогодні я презентував ті сервіси, які ми у майбутньому будемо розвивати, і основне – це Київ у смартфоні. За словами розробників, це не просто назва. Цей додаток дасть можливість киянам без посередників спілкуватися з представниками міської влади, сплачувати комунальні рахунки, записуватись на прийом до лікаря та ще багато іншого. Врахували і досвід країн-партнерів. Зокрема, підприємці з Латвії презентували нову платформу громадських ініціатив. Це платформа громадських петицій, які ми в Латвії називаємо ініціативами, і ми стараємося наш досвід якісного, толкового спілкування суспільства, громадян з владою, з різними властями, в тому числі з Києвом, перенести цей досвід в Україну. Платформа працює за системою, яка фільтрує звернення громадян та розподіляє їх за відомчими ознаками. Міський голова каже, це лише один із багатьох проєктів, які планують запровадити в столиці. Ми збираємося тут обговорити, яким чином ми можемо ці технології використати для нашого міста, для столиці України. За словами організаторів, захід зібрав з десяток представників країн ЄС, а от ефективність «Київ Смарт Форум 2019» невдовзі зможуть оцінити самі кияни. Юлія Жешко, Андрій Костюк, подробиці, телеканал «Інтер».